Вони їдуть на схід, щоб запобігти мародерству та змінити колег на посту. Зведений загін правоохоронців складається із богданівців, із рядових роти спецпризначення. Разом з 60 міліціянтами на варту зруйнованих міст відправляються і чотирилапі вартові. Кортні та вже досвідчений у таких завданнях Нік. Чимало з правоохоронців їдуть у таку небезпечну мандрівку вперше, проте розуміють, присягу давали на вірність батьківщині. Зведений загін повністю забезпечений, відповідно, як технічними засобами, матеріальними, паливно-мастильними матеріалами. Хлопці пройшли бойове злагодження і сьогодні добровільно їдуть захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Найновішу форму та засоби захисту допомогли придбати колеги та волонтери. Незважаючи на солідну екіпіровку, родичі та друзі не приховують тривоги в очах. Адже таке відрядження у 30 діб передбачає пильність та зосередженість щосекунди. Для майбутнього завдання правоохоронці відновлювали навики поводження зі зброєю та проходили ґрунтовну фізичну підготовку. Перед виїздом у нас був здійснений, скажімо, навчальні стрільби проводилися на нашому полігоні, тобто, щоб люди змогли спробувати себе в вправності стрільби, для того, щоб попробувати зброю, тому що не кожен день приходиться тримати в руках автомат, для того, щоб звикнути навіть до того самого звуку автомата. От, потренувалися, всі люди нормально відстрілялися, скажімо так, на тверду четвірку. Як розповідає правоохоронець, рішення про поїздку прийняв добровільно, як і його колеги по службі. Проводжати Сергія в дорогу прийшли дружина та батько. Родичі не приховують хвилювання, проте пишаються вчинком рідної людини. Багато років тому назад, десь так приблизно, і нас відправляли, він ще дуже був зовсім маленький, як мене відправляли в Чорнобиль, я учасник ліквідації аварії на Чорнобильській катастрофі. Десь приблизно такими самими відчуттями, добровольцями ми їхали на ту невидиму війну, це був Чорнобиль. Ну, сьогодні трошечки складні умови, але разом з тим я горжуся за свого сина. Всіх правоохоронців зі слізьми та обіймами проводжали цілими сім'ями. Небезпечну дорогу благословив і священик. Роздані отцем іконки захищатимуть вояків у дорозі, а ескорт подорожніх поновився ще однією транспортною одиницею. Сьогодні привезли для вас такий подарок, от бусик, який від громади Славути. Хай він вам допомагає. Загалом з часу початку військових дій у небезпечному відрядженні вже побували 800 подільських правоохоронців. На щастя, у відрядженні ніхто не постраждав. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».